У Сумській клінічній лікарні номер 5 запрацював новий рентгенапарат. Його встановили минулого тижня. Сьогодні нам показали обладнання та розповіли про його можливості. Можна піднімати, опускати апарат. Також для різних досліджень повертати апарат. Тобто, наприклад, різні дослідження в різних положеннях потрібно. Наприклад, якщо дослідження потрібно стоя, то повертаємо так апарат. Також піднімаємо, тобто на зріст пацієнта. Новий апарат демонструє лікар-інтерн, який пройшов спеціальне навчання і приймає перших пацієнтів. Це апарат нового покоління, він цифровий, тобто знімки робляться не на плівку, як звичайно робили, а вже безпосередньо на датчики, які передають знімок до екрану, та безпосередньо лаборанту, та лаборант може безпосередньо відправити це вже лікарю без проявки, без обробки плівки. Знімки виходять якісні. Також можна за допомогою комп'ютера коректувати знімки по яркості, контрастності, обрізати. Рентгенапарат італійського виробництва, виготовлений у 2019 році. На ньому здійснюють практично всі види рентгенологічних досліджень. Коштує 4 мільйони, нам виділили по місцевому бюджету. Ми провели тендер і виграла у нас фірма «Медгарант» міста Київ. За цей апарат ми заплатили 3 мільйони 987 тисяч гривень. Міська рада нам виділила 300 тисяч на ремонт цього приміщення. Відремонтували, теж ми по тендеру по послуги об'явили і нам зробили цей ремонт за півтора місяця. Це набагато зручніше, ніж це було раніше. По-перше, це якість знімків стала набагато кращою. Можна роздивитися більше дрібні елементи кісткової структури. Також можна приблизити, також можна обернути даний знімок, щоб роздивитися потрібну його частину. Ми всі чекаємо комп'ютеризацію нашого закладу. І дані знімки, які будуть робитися в рентген-кабінеті, будуть відправлятися безпосередньо лікарю на його ноутбук. Є можливість цей цифровий знімок просто записати на диск, що набагато зручніше, потребує менше часу, ніж обробка рутинної плівки. Але якщо потрібно і якщо хворий бажає, то також є можливість і роздрукувати його і на плівці. За день в цьому рентген-кабінеті приймають до 40 людей. Він знаходиться на 7-му діагностичному поверсі 5-ї лікарні. Ми знаходимося в кабінеті, який 5 років чи 6 не працював, тому що рентген-апарат вийшов з ладу, його списали, значить, і він змонтований цей апарат. Тепер у нас є грузовий ліфт і два пасажирських ліфти працюють. Значить, так. В тому році ми відремонтували капітально оба ліфти, один і другий. Сумська лікарня номер 5 обслуговує 113 тисяч чоловік. Це близько половини населення Сум. До відкриття нового кабінету пацієнти робили рентген в стаціонарі. Розповідати про це на камеру відмовляються. Можна, я не буду, без коментарів. Олена Рашевська, Олександр Гордус, Володимир Сурков. Новини на Суспільному. Суми.